Всім доброго дня, привіт! Ви на каналі Саші Матвієва, і сьогодні я хочу вам поділитися важливою інформацією, яка стосується перетину кордону по системі Шлях. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. Залишайте свої коментарі, буде цікаво почитати. Як повідомляє Державне бюро розслідувань, від системи Шлях буде відключено 7 перевізників, які незаконно переправляли військовозобов'язаних через державний кордон. Таке рішення ухвалила комісія з питань припинення доступу ліцензіатів до єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки на підставі зібраних матеріалів Державним бюро розслідувань. Працівники Державного бюро розслідувань встановили, що 3 приватних товариства та 4 ФОПи у період дії воєнного стану були причетні до організації каналів переправлення чоловіків призивного віку через державний кордон. Такий собі бізнес організували і давай переправляти. Зокрема, оформлені цими перевізниками водії автомобільного транспорту для виїзду за кордон упродовж 60 днів не повернулися в Україну. Нічого дивного. Це порушення встановлених прав перетину державного кордону було зафіксовано ДБР. На розгляд комісії подано ще десятки фактів зловживань із внесення даних у систему. Після перевірки інформації по кожному випадку було ухвалено відповідне рішення. Рішення – це те, що цих 7 компаній було відсторонено, тобто було призупинена ліцензія у системі Шлях. Ну, якщо дуже коротко, вони вже не зможуть возити людей за кордон, тому що для того, щоб перевезти людину за кордон, їм потрібна буде реєстрація в системі Шлях, а в них вона вже буде відсутня, заборонена. Невідомо на який термін, можливо, ще якісь будуть санкції проти тих фірм, тут на даний момент нічого більше не сказано, але ось такий бізнес наші умільці, приватні підприємці організували, реєструвалися і по бажанню чоловіків, які хотіли виїхати за кордон, майже легально виїжджали і, бачите, без проблем функціонували аж до сьогоднішнього дня. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал і, звичайно, ставте лайки. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякуємо Польщі і Україна 100% переможе!